Сьогодні, 24 лютого, на центральній площі міста проводиться мітинг до річниці повномасштабної війни, яку розв'язала Росія на території України. Як минуле вшанування, детальніше розповість інформатор. На площі розмістили фотовиставку «Наші герої». На знімках 52 герої з Переяславщини, які загинули на російсько-українській війні з 2014 по 2023 рік. Ще до початку урочистої частини люди приносили квіти до фотографій своїх друзів, чоловіків та батьків. Дружина Віталія Чорногора Олена розповіла, що її чоловік був командиром розвідувальної групи та загинув 3 квітня. Пішов добровольцем у перший день війни. Він був найкращий. Він був справжній патріот. Він дуже любив Україну, він дуже любив свою сім'ю. І заради майбутнього, без всякого вагання. Ми 100 раз прокручували в сім'ї той момент, коли він сказав, я не зможу сидіти вдома, я пам'ятаю його очі. Мама загиблого Богдана Янути Тетяна сказала, що її єдиний син був командиром десантно-штурмового взводу. Загинув 26 жовтня у Невському Луганської області. Він у мене єдиний син, це моя опора, це мій захист. Він дуже був добрим, порядним, люблячим. Все місто його знає, тому що він був... Займався і фітнес-залі, він був порядним хлопцем, і багато друзів, в нього вища освіта, в нього залишилася донька, якій через 2 місяці буде 10 місяців. Міський голова Переяслава В'ячеслав Саулко теж виступив. 24 лютого. Всі ми з вами пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати цей день. Це був звичний день для нашого життя, але ми всі проснулися від ракетних атак, від страшної нечисті, яка напала на нашу Україну. Голова Студеників'ської громади Марія Лях додала. Ми козацького роду, ми віками боремося за свободу, за волю. Начальник першого відділу Бориспільського РТЦК та СП підполковник Андрій Конон розповів, що кожен третій житель Переяслава і кожен четвертий житель колишнього району зараз боронить батьківщину. Сьогодні прохання до всіх зрозуміти і усвідомити. Віра у нас одна. Не може у нас бути ніякого брата. У нас його ніколи не було. Не може нелюб бути братом українця. У нас є Україна, у нас є українці. А заступник командира 137-го батальйону територіальної оборони з морально-психологічного забезпечення лейтенант Валерій Мартишко вручив орден за мужність 3-го ступеня, посмертно присвоєний молодшому сержанту Богданові Бакалу, його дружині Анні. Він був бойовим медиком взводу 1-ї зведеної роти, отримав смертельне поранення біля Соледару. В кінці Ганна Ляч виконала пісню «Ой, у лузі червона калина». Жилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Славну Україну, гей, розвеселимо.